є свої небезпеки, але вони пов'язані не з хробаками. Це стосується наразі рівня води, який може зараз помітно підійматися. Зокрема, це бачимо і на Київській набережні поблизу пішохідного мосту. Поїхала пересвідчитися у цьому особисто наша Олександра Мельниченко. Привіт, привіт нашим глядачам. Ми зараз перебуваємо на набережному шосе, і тут вже видно наслідки весняного водопілля. Зокрема, через Київську ГЕС піднявся рівень води у Дніпрі. Як МДА повідомляли, що київські рятувальники постійно контролюють рівень води в Дніпрі і готові виконати необхідні заходи у разі таких от можливих підтоплень. Якраз таке от невеличке підтоплення ми вже тут бачимо. Якщо раніше десь пару метрів, метрів 5 можна було ще пройти тут, спуститися сходами і сісти на краєчку цієї набережної, і ще, щоб ножки висіли, так скажемо, і не торкалися води в самому Дніпрі, то тепер дуже важко пройти, адже зараз тут рівень води, ну, можливо, десь сантиметрів 7-8, тобто, якщо зайдете, то точно вже ноги свої намочите. Тому можна сказати, що тут трохи це от підтоплення помітно, також вздовж всієї набережної, десь вода доходить до самих отаких сходів, десь води трошки менше, тобто це ситуація у нас все одно з підтопленням трошечки є. Але, як я сказала, київська влада контролює ситуацію, всі необхідні служби вони контролюють і слідкують за цим рівнем для того, щоб уникнути більшого такого от підтоплення нашого міста. Тому наразі тут у нас така ситуація. Передаю слово вам у студію.